Спорт завжди в моді. Корисні звички і любов до нього дітлахам розвивають зі шкільних років. Та не всі можуть похизуватися у володінні футбольним чи баскетбольним м'ячем. Тому волонтерський рух «Junior Z» пропонує доступні та цікаві спортивні напрямки, які можна викладати на уроках фізичного виховання. Власне, це нереально легко. Кожен вчитель, наші модулі розраховані таким чином, що кожен вчитель фізкультури будь-якої статі і віку може викладати всі без виключення 33 види спорту. Що говорити про гроші, то це недорого, тому що, наприклад, там диск фрізбі коштує дешевше, ніж будь-який шкільний м'яч. Однією із фізичних дисциплін, яку презентували, є флорбол. Це командна гра, яка підходить для хлопців і дівчат. Починати тренування можна з першого класу. Вона схожа на хокей, от тільки грають її у звичайному спортивному залі. Він дуже підходить молодим дітям, підросткам, і дівчатам, і хлопцям, тому що єдине, що треба, це клюшка і м'яч, і звичайний спортзал. І принцип хокею, але без силових прийомів і з доволі упрощеними правилами. Так виглядає чирлідинг в США. В нас така дисципліна тільки починає набирати обертів. Танцювати корисно і весело, переконані представники цього виду спорту. Якщо його таки впровадять, наші футбольні і баскетбольні команди розважатимуть групи підтримки. Чирлідинг – це не тільки танець, це ще є акробатика, це підтримки, де дівчата без хлопців аж ніяк не зможуть. Тому історично склалося, я про це сьогодні буду говорити в презентації, що чирлідинг – це гендерний вид спорту, де беруть участь як чоловіки, так і жінки. І це чудово, це вносить особливу емоційність до занять цим видом спорту. Питанг – вид спорту для всіх. Його можна грати на шкільних сходах, подвір'ї чи в спортивному залі. Ніяких обмежень в дрес-коді та фізичних можливостях дітей. Це рухова активність на свіжому повітрі, плюс мислення як тактика, як стратегія, подібне як в шахах. Дуже гра подібна як боулінг, як керлінг, як більярд. І не потребує дуже багато, скажімо так, затрат для будівництва площадок. А ще бамбінтон, фрізбі та самбо – все це може стати реальністю для наших школярів. І перші кроки до втілення мрії про спортивну молодь вже зроблені. На рівні Міністерства освіти України розроблено 33 модулі, які можна викладати в школах. В Хмельницькому був підписаний перший меморандум про співпрацю з рухом «Junior Z». Він сказав, що підтримує нові види спорту, підтримує найкращого вчителя фізкультури року, підтримує шкільні ліги, все, що нам необхідно. Потім ми, щоб це все закріпити, підписали меморандум, потисли руки, я подарував навіть йому футболку «Juniors», і він став волонтером «Juniors». Для ведення цих дисциплін на уроках фізичного виховання потрібна згода батьків та бажання вчителів. І міський бюджет стане в поміч тільки тим школам, які захочуть розвиватися. Влада обіцяє ще й фінансово мотивувати вчителів фізичного виховання. Ми будемо вводити, крім моральної і матеріальної винагороди для кращого вчителя фізкультури. Чи це буде помісячна премія, чи це буде одноразова премія, ми теж, власне, подумаємо, пропишемо критерії і визначимось. Ну, але обов'язково ми матеріальну винагороду для того, хто, скажімо, на ентузіазмі буде розвивати, ми так само передбачимо. Я думаю, що щороку ми будемо в такий спосіб кращого вчителя фізкультури стимулювати. Після презентації та навчальних тренінгів вчителі почали міркувати, що було б актуальним в їхній школі. Черлідінг дуже багато, це такий напрям цікавий, то для дівчат він досить би був цікавий і він захопив би школу. А так, як ми, нас постійно в місті змагання відбувається, то перед змаганнями якийсь такий виступ був би досить доцільний. Оксана Медведєва, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.